Один день у таборі відпочинку. Батьки сподіваються, що їх дітям буде весело, комфортно, а головне – безпечно оздоровлюватись. Наші журналісти відвідали один з миколаївських таборів та поцікавились, чи дійсно це так. Далі – Валентина Гурова. Сьогодні вітряно, та попри яскраве сонечко, прохолодно. Тим більше цікаво подивитись, чим займають дітлахів в таборі, коли погода не сприяє засмазі та купанню в басейні. Позаміський дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Дельфін» знаходиться не більше, ніж 20 кілометрах від Миколаєва, в селі Мала Корениха. Одноповерхові корпуси, де живуть відпочиваючі, ігрові кімнати, для дівчаток навіть мейкап-зона, кілька спортивних майданчиків. Піщаний пляж, але в річці дітлахів не купають, заборонено. Для цього є басейн. Літня сцена, де ввечері відбуваються різноманітні заходи та конкурси, до яких екіпажі готуються на репетиціях. За два тижні в дитячому таборі навіть ті, хто не вміють танцювати, починають танцювати. Тринадцятирічний Дмитро Іванов до табору «Дельфін» приїхав вже вп'яте. Зараз він з сім'єю живе у Львові. Проте щороку чекає відпочинку саме тут. «Дельфін подобається мені настільки, що я готов з Львова їздити відпочивати саме сюди. Мені подобається, що тут можна зустріти нових друзів, багато різних ігор і дуже добре вважати. Кожен рік я чекаю поїздку в «Дельфін». А миколаївцю Кирилові Сиротіну 9 років. В цьому таборі він вже втретє. Хлопчик розповідає, що більш за все подобаються заходи, до яких потрібно готуватися гуртом. Мені в лагері «Дельфін» подобається добре вважати, абордаж, ТПО і все таке. Ми купались кожен день в басейні, ходили на пляж, на подвіжки. Все мені подобається. Другий заїзд в таборі добігає кінця, та в дітлахів ще маса занять. У старшого екіпажу, наприклад, квест. Вони виконують завдання та поспішають дістатись фінішу першими. А ось четвертий екіпаж займається творчістю. У них гурток. Тут і вишивка стрічками, і паперова пластика, квілінг, хорігамі та ще багато технік. Нам на кружки давали майстер-клас по ізготовленню таких планерів. Ну, і як би я згодився піти на цей майстер-клас, мені сказали, що він один із кращих планерів. Керівник творчого гуртка Ірина Гурська працює в «Дельфіні» щоліта вже понад 20 років. Так, директор Миколаївської міської станції юних техніків проводить свою відпустку. Девочки любят вышивать ленточкой. Я тоже люблю вышивать, поэтому и детворе пытаюсь привить вот эту вот любовь к ленточке и чувство ленточки. Потом мальчишки у нас любят транспортную технику. Это и бумажные модели машин, кораблей. Мальчишки делают вот корабли с удовольствием. Вожаті в таборі – студенти різних вишів. Багато хто з них і сам колись тут відпочивав. Я відпочивала два рази, і я вирішила, що хочу працювати вожатим. Чесно говоря, из-за моих вожатых. Это Марина Андреевна и Анастасия, не помню отчество. Но они меня зарядили такой энергией, и они были настолько классными, что я решила попробовать тоже немножко стать такими, как они. В таборі за один заїзд відпочивають близько 150 дітлахів. Два тижні подій і найрізноманітніших заходів, програма яких, до речі, щороку оновлюється. Секрет лагеря в «Дельфин» в том, что мы общаемся с детьми на понятном им языке, находим им развлечения по духу, также стараемся раскрыть их таланты, способности, научить чему-то новому. Ну и, конечно, каждый вожатый становится другом для каждого ребенка. Тематики заїздів цього літа дуже різноманітні. Тут діти можуть спробувати себе в якості бізнесменів, журналістів, блогерів, шукачів пригод і скарбів та ще багато іншого. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.